Вітаю на каналі. ТВ5. тема дня сьогодні говоримо про дитяче кіно. І У нас в студії регіональний координатор Children Kino Fest Олександр Кахай. Пане Олександре, вітаємо вас Вітаю. кіно для дітей. Яким воно має бути взагалі? Взагалі, я думаю, кіно для дітей має бути добрим, повчальним, емоційним і безумовно мотиваційним для того, аби діти не просто дивилися гарні картинки, але й потім розвивалися і намагалися розвивати себе і оточуючи світ на краще. А, тоді ось таке питання: деякі батьки з дитинства починають прививати любов, так би мовити, наприклад, до елітарного кіно дітям. Чи правильно це? Чи може дитина зрозуміти там якийсь фільм у стилі Артхаус, наприклад? Ну дійсно елітарне вважається таке кіно, яке, наприклад, розглядає там кожен рух, кожен якийсь там символ, силует з якимось послідовним сенсом, і потім наприкінці ти можеш зрозуміти, для чого саме та людина в той момент поставила чашку або туди-то подивилася, чи гукнула. Я думаю, Воно, що досить дя... складне так, так. Але з іншого боку, якщо дитина десь там років 8+, плюс, да, то таке кіно її змушує в голові розвивати якусь там детективну. Лінію, і після цього якраз він може розвивати собі уяву, логіку і критичне mm -hmm. мислення. Тож нічого страшного в цьому немає. Ну, дивлячись, яке кіно? Просто якщо таке артхаусне кіно, як є, наприклад, я збив Оленя торічна. Золота Пальма, якщо не помиляюсь, то там для дітей краще не дивитися, як протягом півтори години шукали збитого оленя. А якщо таке артхаус добре кіно, як Чилдрен Кінофест, то безумовно можна дивитися і дорослим, і дітям, і навіть дуже дорослим. Зрозуміло. А цьогорічний фестиваль дитячого кіно Чілдрен Кінофест вже стартував. Скільки років він вже існує? Взагалі? Взагалі він існує вісім років. В Запоріжжі він шість років і. Стартував він 28 числа, і цьогоріч через ці карантинні обмеження він відбувається в трохи гібридному варіанті. Чому і як це так, виходить офлайн, тобто вживу на території на базі кінотеатру в Шевченківському мікрорайоні. І друге це онлайн. І якщо в кінотеатрах покази до другого числа, то онлайн можна зайти, подивитися так само безкоштовно ці і інші фестивальні стрічки по 10 число а що взагалі є на меті фестивалю навіщо він існує він має на меті перше допомогти культурному і всевічному розвитку дітей підлітків і їхнім батькам оточуючим друге це познайомити з крутими а інколи навіть з допрем'єрними показами хлопців і дівчат і ці роботи або українські, або в основному європейські і американські, і третє це підтримати юні таланти в плані кінорежисури, кіностворення і інших творчих напрямків для того, аби діти не нудилися, особливо по закінченню навчального року а в них були додаткові якісь напрямки. Ідеї і ці ідеї могли реалізуватися, і потім ще отримати призи і подарунки. Аби точніше зрозуміти, давайте про репертуар фестивалю. Які фільми фільми представлені цьогоріч? Цьогоріч на огляд глядачів, які виконують навіть. Суть суддів представлені роботи українських і іноземних авторів з українських. Це робот Віктор, який якраз відкривав 28 го числа кінофестиваль, і ця робота, хоч і 2019 тисячі дев'ятнадцятого чи двадцятого року точно зараз не підкажу, але вона вже переможець одеського кінофестивалю і планується в подальшому на широкий формат. Тобто, це був допрем'єрний показ сьогодні. Наприклад, фестивальну частину в кінотеатрах закінчила стрічка, яка називається Полі це історія про те, як дівчинка врятувала з цирка шепето поні. На ім'я Полі, на наймення на полі, і виходить з нею, подорожувала а, територію Іспанії, Італії, шукаючи свого батька, і потім зав'язалися пригоди. Вчора а, теж напівартхаусне на кіно було хлопчик-гусак, і кожного дня. А, Глядачі можуть побачити світ з іншого боку і навчитися знаходити нових друзів або подруг. А жанри окреслені чи ні? Жанри безумовно окреслені. Якщо ми говоримо фестивальна, фестивальна частина, mm -hmm. я спеціально повторився, mm -hmm. того, що є фестивальна, фестивальна показова частина, і фестивальна конкурсна. Тобто, фестивальна-фестивальна частина вона представлена в основному ігровим кіно. А Конкурсна частина, та що якраз в якій змагаються безпосередньо школярі і молодше студентство українське, то там різноманітні жанри: це і футуризм, і документалка, і і, і напівісторичні, історичні ігрові анімації та подібне. А вихідними відбувся офлайн показ фільмів у кінотеатрах. Ви вже казали про це. чи багато було відвідувачів? Відвідувачів. Немало, але через те, що якраз е, за чинними вимогами має бути мінімум, так, mm -hmm. мінімум е, через одне місце посадка, то відповідно було до 60 осіб, тобто посадкових місць, наприклад, в кінотеатрі 120 в залі, то відповідно mm -hmm. до 60 посадкових місць, і е, справа в тому, що якраз. Плюс цього фестивалю цього річ в тому, що якщо ви з якихось причин там на роботі, або був останній дзвоник, або випускний не встигли подивитись, то по 10 число на сайті проєкту можна зайти і переглянути ці і інші стрічки безкоштовно. Угу. А ось що це за сайт, як його знайти? Можна просто ввести в пошуковику будь-якому Kino Fest і там бігуча строка, онлайн покази і. Просто подивитися. Угу. А у рамках фестивалю проводиться конкурс дитячих короткометражок. А скільки робіт було цього цьогоріч? На адресу оргкомітету надійшло 160 робіт з усіх куточків України, в тому числі із тимчасово окупованих територій України, і з усіх цих, цих робіт було обрано 16 робіт, які оп, автори і команди яких отримують призи і подарунки, але не просто так отримують, а справа в тому, що ці роботи теж змагаються поміж собою у якості, у грі, у мистецтві, у візуалі, звуці і там подібне. І відповідно, 6 числа буде підведено підсумки якраз цієї конкурсної частини і переможців нагородять у столиці на червоній доріжці з амбасадорами проєкту. Цьогоріч це Христина Соловій. І з Іншими відомими українськими митцями і кінорежисерами а про що здебільшого знімають діти? Про любов, про дружбу, що про здоров'я і про мир. Угу. А хто визначає переможців? Переможців визначають знов-таки в двох напрямках, так майже як і в Євробаченні. Угу. Якщо ми говоримо про фестивальну-фестивальну частину, то глядачам роздавались приблизно такі угу. бюлетені. І, наприклад, людині сподобався фільм дуже, так? тобто вона на відміну загинала. Я бачу так. відмінно, добре, задовільно і, і погано. погано. Погано майже не було позначок. І, відповідно, наприкінці фільму в кожному місті рахуються оцінки, потім складуються, підводяться підсумки, і потім ми дивимося, яка, на думку глядачів і глядачок, стала найкращою європейською стрічкою для дітей. І щодо Конкурсних робіт то так само, там просто один довгий бюлетень, який діти надривають на тому мультфільмі або короткометражному фільмі, який їм найбільше сподобався, і таким чином визначаються призові місця, і призери отримують від 4 до 15 тисяч гривень. З урахуванням податків угу. і відповідно плюс додаткові призи і подарунки? Ну цьогоріч з Запорізької області, наприклад, до двадцятки кращих увійшли хлопці, дівчата з Енергодару і біленького. Угу. А чи можна придивитися конкурсні роботи онлайн і там проголосувати чи ні? Теоретично так, якщо ви це зробите до 6-го числа, а просто переглянути можна до 10-го. Давайте ще раз нагадаємо, де можна передивитися і офлайн. Я так розумію, ще кілька днів будуть тривати покази, і онлайн. Офлайн можна переглянути 1-го і 2-го числа з 10 ранку на базі блокбастера на Шевченківському третьому uh -huh. мікрорайоні. Онлайн просто вводити Children' Kino Fest. В пошуковику і натискайте онлайн перегляд. Що ж, дякую вам. Дякую. Тож про дитяче кіно говорили сьогодні з нашим експертом. Це був регіональний координатор проєкту Чилдрен Кінофест Олександр Кахай.